В СІЗО без права внесення застави помістили підозрюваного у нападі на одеського активіста Віталія Устименка. Таке рішення виніс Київський районний суд Одеси. Підозрюваний на ім'я Станіслав свою провину не визнає. Його адвокат подаватиме апеляцію. Чоловіка затримали в Дніпропетровській області. Про себе підозрюваний розповів, що він військовослужбовець 54-ї бригади. Раніше притягувався до кримінальної відповідальності за частиною 2 статті 410-ї. Викрадення військовослужбовцем зброї. Чоловік розповідає, він 7 років на військовій службі, учасник бойових дій, був Широкіно. Запевняє, що має контузію. Ну ви взагалі признаєте себе виновним? Ні, звісно ж ні. Вона навіть не має мотиву. Ви знайомі з Віталієм Устименко? Ні. Не знаю, ні. Ніколи не бачили. Ні, ну я в лицо його не бачив. Ситуація, що іменно Руденко наносив, які іменно удари, і іменно його участь в этом конфлікті, который в приорі був, також слідством не встановлено. Поэтому об'єктивно говорить о 115 статті во всіх рамках, во всіх канонах і прецедентах, як практики, здесь невозможно.